Будь ласка, Інна, чому почали бити на сполох? Ми бачили ваші пости на Фейсбуці про те, що «Енергоатом» намагається зараз провести ті проєкти, проти яких і ви, зокрема, інші екологи і громадські діячі виступали. Про що саме йдеться? Багато років вже виступали проти. Це йдеться про той самий проєкт добудови Ташлицької ГЕС і підняття рівня Олександрівського водосховища чергове. Але так як наразі вони не можуть обґрунтувати законність підняття рівня до 27 метрів, тому що порушується низка законодавчих і міжнародних документів, вони вирішили проштовхнути 16,9 метрів, але як технічну альтернативу розглядати і 27. Тобто, на нашу думку, це є такий проміжний етап, який вони наразі можуть провести, користуючись воєнним положенням, адже на сьогодні громадськість і дії громадськості дуже обмежені. Зокрема, ми не маємо доступу ні до якої інформації, ми повинні робити запити, отримувати доступ. Доступ все одно обмежений. Далі, наприклад, велика кількість наших громадських діячів, активістів наразі служать ЗСУ і захищають Україну і ніяк не можуть прийняти участь в громадських обговореннях навіть, тобто письмових, а вже тим більше провести якісь слухання, зустрічі, ну і акції, зрозуміло, теж. Ми на сьогодні підготували знову-таки в чергове звернення до Міндовкілля, до президента, до прем'єр-міністра, до всіх депутатів Верховної Ради про недопустимість цього проєкту, про необхідність його закриття. Це звернення підписали і відомі науковці зі всієї України, це і доктора наук, професори, це депутати нашої обласної ради, в тому числі значна кількість депутатів з комісії екологічної. Це і, звичайно, громада місцева, і військові наші. Тобто це велика кількість людей, і підписи би ще більше збиралися. Але мені здається, що те, що експерти, зокрема, підтверджують про те, що цей проєкт вже треба закрити, і тим більше зараз, мені здається, що ризики реалізації цього проєкту ще більше зросли. Це і, по-перше, та ситуація, в якій ми опинилися, наприклад, Миколаїв в плані забору питної води. Ну чому? Тому що чим більше річка зарегульована, тим більше змінюються її показники, в тому числі солоність. І, в принципі, те, що ми не можемо знайти оптимальний варіант водозабору для питних потреб Миколаєва, це пов'язано і в тому числі через значну зарегульованість річки Південний Буг, підняття рівня водосховища, а також хочу сказати, що крім цього проєкту, ще вони запускають ще два проєкти, які говорять, перш за все, про те, що їм треба більше води. Тобто їм треба більше води для енергетичних потреб, певно, їм треба збільшувати потужності. Вони не розглядають альтернатив, хоча на сьогодні вони є. Знову-таки, вони і були вже давно, але зараз, мені здається, у нас ще більше перспектив європейський напрямок вибрати і залучати потужності, такі альтернативні, скажімо, ані гідроенергетичні, які мають такі. Які саме норми законодавчі, ви сказали, порушуються спробою реалізувати цей проєкт? Саме цей проєкт, який стосується 16,9 метрів, тобто зараз 16 метрів рівень водосховища, підняття рівня до 16,9 метрів, він не зачіпляє землі Національного природного парку Буський Гарт, наскільки я розумію, але все одно в чергове підтопить нашу історичну пам'ятку. Про яку площу йдеться? Острова Гардова. Відомо, про яку площу може йтися? Площу важко так зорієнтуватися, тобто можна там наглядно подивитися на місцевості, тому що там є такі позначки. Просто такої інформації немає. Зокрема, вони наводять інформацію, що майже ніякого впливу не буде. Але, на мою думку, на сьогодні найгострішою при цьому є саме проблема водозабезпечення, проблема збереження
водних ресурсів Південного Бугу не лише для енергетичних потреб, а для інших потреб, які є не менш важливими, в тому числі для підтримання санітарно-гігієнічного стану самої річки. І взагалі для того, щоб ми могли і далі жити, і користуватися водою Південного Бугу, жити на... Чому? Тому що затопиться ще частина порогів, течія знову ще уповільниться, буде часткове там десь замулення. Ну, тобто всі процеси, які супроводжуються змінами як і будівництвом водосховища, так і змінами його об'ємів, ми будемо їх спостерігати. А з врахуванням того, що стік річки катастрофічно низький, в цьому році він дуже низький, і час ще покаже, наскільки він погіршився стан річки, тобто наскільки менше стало в ній води, ніж в минулих роках. Але ми вже можемо констатувати, що ситуація все ближче йде до загрозлива. Ті два проекти, які вони дозапустили зараз, вони стосуються об'єктів, які вже побудовано. А згідно процедури оцінки впливу на довкілля, це повинна бути планована діяльність, яка спочатку проходить цю процедуру, отримує позитивний висновок, а потім реалізовується. І з цього приводу ми вже подавали звернення до екологічної інспекції. Вони його не підтримали, тобто вони сказали, що там все в нормі. Ми планували судитися, але війна змінила плани, і в подальшому ми будемо старатися це довести до кінця. Але знову таки, коли ми все перейдемо в площину судів, це зовсім інше, і ми можемо упустити час, по-перше, а по-друге, якщо вони почнуть вже реалізовувати якісь частини цього проєкту. Наскільки я зрозумів, основною проблемою ви все ж таки вважаєте підняття рівня водосховища. А щодо двох інших проєктів, розкажіть, в чому суть? Додаткова насосна станція, яку необхідно побудувати. Тобто сам по собі, нічого про це нам не говорить про вплив, але знову-таки у нас є побоювання, що все-таки це знову-таки підкреслює, що їм треба більше води, вони хочуть розвивати далі свої потужності, їм треба більше води, ну і плюс, певно, в тих умовах, які є, тобто зменшення стоку річки Південний Буг, неможливості заповнення водосховища Олександрівського для своїх потреб. Але це все буде відбуватися за рахунок самого Південного Бугу, його санітарного стану, екологічного стану. Бризкальні басейни, вони вже побудовані, навіть для журналістів був проведений такий яскравий пуск їх, при тому, що це було проведено так досить, нікого не сильно не запросили. Навіть настільки, я пам'ятаю, навіть нашу обласну владу не запросили, хоча це ж наша область. І тому, певно, що вони категорично виступили проти попереднього проєкту 27 метрів. І запустили, а зараз вони його подали на оцінку впливу на довкілля. Це не європейський підхід. Ви кудись звертались? Які є у вас можливості для того, щоб протидіяти? Ми зверталися до депутатів Верховної Ради, президента. Звернення ми публікували на сторінки нашої організації Національного екологічного центру України, публікували на сторінках Фейсбуку, багато людей їх підтримували. Також в процесі оцінки впливу на довкілля ми подавали свої зауваження. Крім того, у нас до повномасштабного вторгнення були судові процеси, і був Свознесенська адвокат, він був ветеран АТО, який проводив ці справи юридично, і він пішов на війну, і зараз наразі втратив ногу на війні під Сєвєродонецьком і проходить лікування. І коли він вже отримає реабілітацію, то ми з ним плануємо продовжувати це і судові процеси. Судові процеси в чому? Що всі попередні рішення проекту, там було декілька судових процесів, вони відбувалися з порушенням законодавства. І це постійно відбувається все з порушенням законодавства.
Крім того, ми зараз не бачили цей звіт з оцінки впливу на довкілля. Документ такий великий, де все-все буде. Попередній, ну, науковці кожній в своїй галузі, коли читали певний розділ там, вплив на флору, фауну і так далі, ну, просто, знаєте, як дивувалося, як можна взагалі такі документи пропустити. Тобто там було дуже багато помилок, дуже багато невідповідностей. Ми ще подали представництво ЄС, теж лист англійською мовою. Відповіді від них ще не отримали. Ось. Але підтримка дуже значна і від облдержадміністрації, і від міської влади, і всі виступають проти цього проєкту. Я також могла би сказати, що ну, ми зараз подали ці зауваження, що вони повинні провести дослідження і показати, наскільки цей проєкт взагалі водосховища, греблі і тим більше підвищення рівня водосховища безпечне з точки зору воєнних дій. Адже Каховське водосховище, люди, які живуть поряд нього, вони постійно знаходяться в стані небезпеки. І наразі ще такі реалізовувати проекти. Ми вже не знаємо, наскільки і загроза ракетної небезпеки, наскільки ми будемо довго, Україна буде жити в таких умовах. Ось. І я гадаю, що у нас є всі можливості розвивати альтернативні джерела енергії, і в тому числі маневрових цих от акумулюючих потужностей. Ці проекти вже багаторічні, розглядались на протязі майже десятиріч. Тому в минулому році при розгляді цього питання, при проведенні оцінки впливу на довкілля міністерством, адміністрацією було висловлено головне, що реалізації на території області потребують і можуть реалізовуватися тільки ті проекти, які в повній мірі відповідають чинному природоохоронному законодавству. Проєкт, який був поданий енергоатомом і пройшов оцінку впливу на довкілля щодо завершення будівництва Ташлицької ГАЕС та підняття рівня Олександрівського водосховища до відмітки 27, він отримав негативну відповідь Міндовкілля, і тому він не має права реалізовуватись на території області. Зовсім не має права реалізовуватись. Ця процедура оцінка впливу на довкілля, вона відповідає угоді між Україною і ЄС, вона спрямована на те, щоб дати більше доступ до прийняття рішень громадськості, спеціалістам. Тому всі документи, які розглядає міністерство, як центральний уповноважений орган цієї процедури, ми, як територіальний орган уповноважений, бачать всі, хто зацікавлений в надані пропозиції, зауваження до цього проєкту. Громадськість, спеціалісти і таке інше. І кожен із них може висловити свою думку з цього проєкту. Тому було дуже багато зауважень з точки зору екологів, істориків, тому що там є культурна спадщина, пам'ятка історії національного значення. І в цілому проєкт отримав негативний висновок, негативну відповідь Міндовкілля. На сьогоднішній день «Енергоатом» подав ще три проекти на оцінку впливу на довкілля на Міндовкілля, на міністерство. Це добудова Ташлицької ГАЕС з підняттям рівня 16,9, це побудова насосної станції та охолоджування бризкальних басейнів. Позиція облдержадміністрації була висловлена в зверненнях тоді голови обласної державної адміністрації до керівництва держави, до Міндовкілля, до Кабінету міністрів щодо ретельного розгляду цього проєкту і недопущення незаконної реалізації проєкту на території області. Тому на сьогоднішній день до нас зайшло велике звернення від Національного екоцентру з підписами багатьох громадськості, істориків, екологів, експертів. І ми зараз розглядаємо його і готуємо відповідь.
Тому позиція адміністрації не змінилася. Ми вважаємо, що, по-перше, це дотримання законодавства в сфері охорони навколишнього середовища і доступ до цього процесу, до прийняття рішень громадськості, як це передбачено і законом про ОВД, і спрямуванням до європейських стандартів в галузі екології. А є можливість прийняти рішення і почати реалізовувати проєкти без громадських обговорень? На сьогоднішній день, спочатку в условіях пандемії, зараз в условіях воєнного стану, громадські слухання, як такові, не проводяться. І обговорення проєктів проходить в електронному вигляді. Але вимоги того, що кожне зауваження, кожна пропозиція повинна бути розглянута і оцінена, вона повинна була або прийнята, або відхилена, або частково прийнята, це ні з кого не знімається. Тому кожне зауваження громадськості буде розглянуто на рівні уповноваженого центрального органу, тобто Міндовкілля. Рішення Міндовкілля, як і будь-який інший висновок з цього питання, він може бути оскаржений в судовому порядку. Зацікавлена особа може подати до суду на рішення з питання ОВД і добитись, на його думку, справедливого рішення.